перший пішов. На Вінниччині стартувала кампанія з вакцинації від COVID-19. На область виділили 17 800 доз препарату індійського виробництва Oxford AstraZeneca. Першими щеплення отримали 13 працівників мобільної бригади, які в подальшому проводитимуть вакцинацію своїм колегам. Більше розкаже наша Анастасія Антонюк. Сімейна лікарка Людмила Бойко першою у Вінниці підставила своє плече для вакцинації від коронавірусу. Пані Людмила входить до складу мобільної бригади, яка в подальшому буде вакцинувати своїх колег. Як ви себе почуваєте? Чудово. Насамперед, чому я вакцинувалася? Тому що я вважаю, що вакцинація – це є єдиним методом, який може призупинити поширення інфекційних хвороб, в тому числі COVID-19. Я довіряю цій вакцині, тому що вакцина векторна, вона переноситься набагато легше. Я вакцинувалася від грипу. Вакцинувалася, дифтерія, правець, переноситься набагато краще, больові відчуття менші. От. Ну і в принципі загальний стан взагалі ніяких скарг. Вінниччина увійшла до списку 7 областей, які першими отримали вакцину. Зокрема, на область виділили 17 800 доз препарату індійського виробництва AstraZeneca. Окрім Людмили Бойко, першими щеплення отримали 13 медиків мобільної бригади, які надалі будуть проводити щеплення для медичних працівників області. Мобільна бригада створена на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 міста Вінниці. Вони розміщуються сьогодні на базі першої міської лікарні, отримали вакцинацію самі і приступають до вакцинування медичних працівників першої міської лікарні та пологового будинку. Ми отримали інструкції до використання вакцини, сертифікати якості вакцини, реєстраційні сертифікати, всю необхідну документи для того, щоб впевнитись, що вакцина зареєстрована, якісна, і вона пройшла необхідні кроки до використання. Вакцинацію проводять добровільно та безкоштовно. Та це лише перший етап. Наступний – через 28 днів. Адже за інформацією виробника AstraZeneca, після першого щеплення протягом 4 тижнів виробляється лише 65% захисту. А вже після другого дозування рівень захисту збільшиться до 90%. 2-3 тижні і вже людина може бути захищена близько 50%. Але більш високий захист, той, який ми хочемо, 80%, 90%, буде лише після другої вакцинації. Тому одразу ті вакцини, які ми отримали, ми одразу залишаємо другу дозу для тих людей, які будуть вакцинуватись першою дозою. Нині ж згоду на вакцинацію в області дали 4 тисячі медиків з числа першої хвилі. А це лише 35% від кількості лікарів, які лікують ковідних хворих. Ті, хто не готові вакцинуватися препаратом AstraZeneca, пояснюють, не впевнені у її якості. Вона не пройшла всі клінічні дослідження, тому не знаємо, що очікувати від неї. Ефективність 50%, наскільки я знаю. Тобто це не вакцина має мати більше 75-80%. Якщо будуть вакцинуватися люди, які будуть ефект, будемо бачити. Відмовилася від щеплення і головна інфекціоністка Вінниччини Лариса Мороз. Свою позицію вона пояснює недостатнім дослідженням даної вакцини. Додає, вона є прихильницею вакцинації, однак лише якісними та перевіреними препаратами. Ця вакцина в третю фазу клінічних випробувань починає в лютому місяці в Індії. Тобто основного, скажімо так, показника цієї вакцини ніхто ще не озвучив. Я вам конкретно про цю вакцину можу сказати десь, може через тиждень, коли ми будемо володіти більшу інформацію. У райони вакцину повезуть вже з понеділка. Прибуття наступної партії очікують вже до кінця березня. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».